Вчора фракція «Народний фронт» звернулася до колег по коаліції з питанням обговорення кадрових призначень в уряді і запропонувати прем'єру по 3 кандидатури на кожну посаду. Я прошу колег зважено і ретельно відбирати кандидатури, щоб потім не звинувачити уряд у поганій роботі. Ми вимагаємо прозорого, публічного обговорення кандидатур на заміну міністрів і тих, хто подав заяву, і тих, хто не справляється з обов'язками. Запропонуйте хоча б по 3 кандидатури на посаду і давайте публічно разом з громадськістю їх обговоримо. Ще раз наголошую, в коаліційному уряді за крісла ніхто не тримається. Але припиняйте пусті балачки про відставки. Будь ласка, передбачена чинним регламентом процедура, збирайте 150 підписів, знаходьте 226 голосів і голосуйте. Якщо ж ні, давайте тоді концентруємось на роботі і працюємо в коаліції. Ніхто за крісла не тримається. До слова, нагадую фракціям коаліції, що сьогодні планується друге засідання робочої групи з підготовки додатку до коаліційної угоди. Ще раз звертаюсь до фракції коаліції. Надсилайте своїх представників, приходьте і давайте працювати. Працювати над документом, який буде стимулювати і депутатів, і комітети, і уряд до чіткої конструктивної роботи, а також передбачатиме відповідальність за недотримання угоди. До речі, за останній рік ми вже 4 рази розпочинали процес внесення змін до Конституції. Перше, це стосувалося зняття недоторканності депутатів, і це треба проголосувати. Фракція «Народний фронт» буде всі голоси віддати за зняття недоторканності. Друге, це питання Рахункової палати. Потім ми розглядаємо дуже важливе питання щодо децентралізації, а сьогодні будемо розглядати питання щодо реформи суддівської гілки влади. Факт є фактом. Нова Конституція повинна стати новим суспільним договором, який буде схвалений народом на всеукраїнському референдумі. Ми усі повинні усвідомити спільну відповідальність за країну. Не можна, щоб політичні інтереси, торги за портфелі і шантаж про вихід з коаліції були головними темами парламенту і впливали на його роботу. Це насамперед шкодить Україні. Через 20 днів вшановуємо другу річницю Майдану, а Верховна Рада досі не ухвалила законопроекти про повернення арештованих активів Януковича та про заочне судочинство. А у мене питання, тут теж уряд винуватий? Ще півтори роки тому уряд заарештував 40 мільярдів гривень колишнього президента, а вони досі перебувають на заарештованих рахунках. І неодноразові звернення уряду до Верховної Ради та правоохоронних структур не дають результату. Ці гроші конче потрібні державі. Вони вже зарезервовані в спецфонді і повинні піти на військові закупівлі. Фракція «Народного фронту» наполягає на включенні відповідних законопроєктів і голосування за них. Голосування за них буде тестом для цього парламенту. Дякую.